Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими». Розділ номер 5. Назва «Звички». Ось і п'ятий розділ. Ви собі зручно і затишно приналаштуйтесь, і почнемо з вами далі розмову про формування звичок. Ви зараз читаєте цю книгу і отримуєте інформацію, котра буде для вас корисною. Цьому впевнений я з фактичної точки зору, оскільки перевіряю тих людей, які до того володіли цією інформацією з моїх тренінгів, семінарів, також із мого блогу r3.biz.ua. Тому зручно влаштуйтесь і максимально концентруйте увагу на тому, що буду вам передавати. Концентруйте не думками, тому що, правду кажуть, олівець гостріший за наш розум. Спробуйте максимально записувати цінну інформацію, і тоді ви пришвидшите ефективність ваших кроків декілька разів. Тут все чудово, але чому ви вирішили читати? Так, звісно, ми дамо вам час роздумати. Люди переважно відповідають, що коли вони читають книгу, то відпочивають, поринувши у світ героїв книги. Інші ж кажуть, що постійно примушують себе читати, або свідомо розуміють, що отримання інформації просто необхідне. Тому давайте подумаємо, що переважно керує нами. Можливо, хтось вже зрозумів, про що я веду. Так, тут спрацьовувала звичка. То звичка з розряду корисних дій для вас. Немає значення, яку книгу ви читаєте, цю чи іншу. Ви це робите завдяки звичці. Мій знайомий психолог Роман розповідає, що до бажання читати нас підштовхує підсвідомість, тоді, коли звичка вже сформована. Ви запитаєте, як формувати звичку? Все дуже просто, повторення і ще раз повторення. Як повторення якоїсь дії може виробити звичку? Виникає зустрічне запитання. Наш мозок сформований так, щоб робити життя наше простішим. І саме тому ми повторюємо якусь дію декілька разів, скеровуємо її під свідомість, а там фіксуємо на автоматизм. Розписувати детально це не буду, а загально познайомлю вас. Збираючись чимось займатись, ми робимо перший крок, про який всі кажуть, що він найважчий. Перший крок – це найважче, перший крок – це так незвично, перший крок – він дає дуже багато дискомфорту. І так далі звучить багато коментарів. І тут з усіма можна погодитись. Наприклад, ви хочете створити компанію. Це чудово. У вас є все. Мотивація, широке коло корисних знайомих, друзів, які допоможуть вам. Але чому так важко почати? Що ж нас стримує? Страх перед новим? Чи те, що ми вийдемо із зони комфорту? І те, і інше. Ви позбудетесь старих звичок, якщо не будете їх повторювати. А якщо будете, то зробите їх динамічними і більш якісними. Стосовно першого кроку, то він, як каже теорія і стверджують люди, може бути досить неприємним. Уявіть собі, що ви простуєте міцним твердим асфальтом і раптом виходите на твердий лід. Відчуваєте різницю? Так, ніби все звично, лід міцний і твердий. Чого ж тут переживати? Але підсвідомо інстинкт самозбереження бере верх. У вас немає навички ходіння по льоду. Тому й виникає це відчуття небезпеки. А якщо трісне? А якщо послизнусь? А якщо? І так далі. Приклад досить простий, але він реальний, із життя людини, котра хоче залишити безпечний асфальт і перейти до льоду заради того, щоб отримати свободу на іншому боці. Ви, напевно, запитаєте, як це працює в реальному житті? Любий читачу, я, звісно, наведу вам приклад. Уявіть, є робітник, сумлінний, ходить на роботу, працює, отримує платню. Йому є чим пишатись. Сім'я задоволена його заробітками. Але в душі він прагне більшого. І вірить в те, що зможе досягти. Чогось кращого. Він відчуває себе рибалкою, котрий ловить рибу, сидячи на березі, над водою. І всі задоволені, але він знає, що може наловити більше. Знає, що десь там, далі від берега, на більших глибинах, є величезна риба. Що ж йому треба зробити, щоб її упіймати? Йому треба покинути старе місце риболовлі і вийти в море. Але там небезпечно. Шторм, вітри, хвилі. Та рибалка знає, заради чого він це робить. Він здатний довести собі, що він спроможний це зробити. І він це зробить. Першого разу він, може, нічого й не впіймає. На другий, третій раз вже впіймає рибу. Це період початкової адаптації до місця риболовлі, до умов риболовлі, а також до найголовнішого – великої кількості риби. І крок за кроком він формує звичку, ставши професійною рибалкою, котрий виходить в море. Аналізуючи свої удачі і поразки, він вчиться тому, що на суші міг би вивчити лише теоретично. А він вирішив діяти, бо практика, досвід дарує нам прості рішення і удосконалення майбутнього результату. І ось мій знайомий прийняв рішення покинути власну зону комфорту, роботу і піти у бізнес, створити власний проект.
і мати все більше прибутків. І тут він справді залишився сам. Він раніше чув від друзів, що потрібно піти в певні державні органи, підписати от які-то документи. Але це все була теорія, рекомендації. Та пройшовши через це, наступного разу він зробить це швидше. Ось настільки в нас добрий і життєрадісний мозок, який простить все, що ми вважаємо недосяжним. За однієї умови ви підете і зробите перший крок, і будете продовжувати робити наступний крок за кроком. І тут сформується звичка, котра дозволить вам бути професіоналом у цій справі. А кого називають професіоналом? Звісно, людину, котра знає свою роботу на всі 100%. І то з практики. Я радо розповім вам про один експеримент, який мій друг Роман проводив. Є звичайна квартира, де знаходяться люди. Вони жили там 5 днів. Найчастіше вони вмикали світло на кухні і вбиральні. Постійно приходили і вмикали. І, напрактикувавшись, вмикали його навіть на осліп. Тобто вони зразу натрапляли на вимикач. І через такий невеликий період, 5 днів, їхній мозок не витрачав своїх сил на пошуки вимикача. Він його зафіксував. Суть експерименту, звісно, не в тому, скільки днів чи разів потрібно для того, щоб призвичаєтесь, хоча це також має значення. Та, власне, експеримент полягав зовсім іншому. Після їхнього проживання в квартирі протягом 5 днів ми побачили і інші звички, які формувалися, а саме знання, де знаходяться деякі речі. Посуд, наприклад, і вміння ці речі зразу знаходити. Ми задавали цим людям різні запитання, щоб відволікти свідому частину мозку, на які вони відповідали і одночасно просили їх подати посуд. Столове прилад. Вони відповідали нам і одночасно подавали те, що ми просили, навіть не задумуючись. І ось тут починається найцікавіше. Ми переставили вмикачі в інші місця, знявши їх зі звичних для них місць. Також переставили посуд і приладдя, спробували подивитися, чи справді так важко забути ті старі звички, котрі у нас все-таки встигли сформуватися. І тут виявилось, що кожен мешканець цієї квартири, спробувавши вимкнути світло, одержував чималий стрес. Ми запитали їх, як вони себе почували, коли, не знайшовши того, що завжди було на певному місці, і фізично самостійно зникнути не могло. Спочатку вони перевірили, чи справді у тій самій квартирі вони знаходяться. Потім вони шукали потрібні речі, а тоді, ще 3 дні, звикали до їхнього нового розташування. Отже, ви бачите, наскільки сильно звичка формує нас. Завдяки їй наше життя стає зручнішим, і ми набуваємо звичок підсвідомо. Скажу просто, щоб звикнути, йти до успіху потрібно робити те, що роблять успішні люди, і ви звикнете настільки, що самі станете успішним. Звісно, потрібно пам'ятати про вашу внутрішню креативність, яка буде проявляти вас і робити іншими. До чого я веду? Зберігайте креативність. Не копіюйте все повністю. Копіюйте деякі кроки, які зможуть пришвидшити ваш рух. Вашу креативність, яку ви втілюєте в себе, пропускайте її постійно, постійно в потоки нового, що створюється вашими руками. Це все, на перший погляд, дуже просто. А насправді це все ще простіше. Не лінуйтесь, не давайте поблажок самому собі. Пам'ятайте, що ви людина, яка здатна змінити себе, допомогти іншим, а інші, звісно, вам за це будуть вдячні. Тому, любий читачу, працюємо над звичками. Розвиваємо їх за допомогою спроб. І ще раз спроб. Забудьте про старі звички, згадуючи і засвоюючи їх. Ви знову повертаєтесь до минулого життя. Звісно, якщо ви задоволені своїм колишнім і теперішнім життям, тоді повторюйте ті ваші звички, які до нього вас привели. Відчувайте себе щасливими і вільними від того, що вам не потрібно. І так воно буде. Отримуйте максимум користі від самого себе. І повірте, у вас її буде дуже багато. Обережно, ця книга може зробити вас багатшими.